Тим часом на болотах серіал про мавпу із ядерним дрючком ніяк не припиняється. Здається, що всі українці вже звикли. Ну що, якщо їбне, то їбне. І зайве перейматися через чергові погрози хуя Владимировича не варто. Але ні, діду не хочеться сидіти у палаці, на пенсії і грітися об цю Аліни. До речі, не як с**ни, але не про це мова. Діду хочеться вдягнутися в костюм із Fallout на наступний Геловін. В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Ну, тобто зараз в Кремлі розписалися, що всі атаки Storm Shadow та Atacms на Крим і решту частково окупованих територій – це вже була причина відповісти страшним сарматом? Окей, тільки є проблема. Він добре вибухає, хіба що у пусковій шахті. Также чётко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими нашей государственной границы. Имею в виду самолёты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты. Господи! Так це що тепер? І дронами не можна смажити бідних росіян? А кому ж тоді буде російські Міноборони звітувати? Поражені всі 115 цілей від падіння обломків возникло локальне возгорання. Ні, ну ми к такому не привикли. Оставляємо за собою право применить ядерное оружие в случае агрессии против России и Белоруссии как участника союзного государства с белорусской стороной, с президентом Беларуси. Всі ці вопроси согласовані. Неізвісно, друзі, що вони там узгодили із бульбофюрером про масований наліт дронів, але в Білораші вже добре надивилися на польоти російських шахедів. І тепер батька Лукашенко підготував новий виступ. Сьогодні війна – це війна безпілотників. Так точно. І початок воєнної операції в Україні, і зараз это, как в Одессе говорят, две больших разницы. Григорич, а що це за стендап? Ти про Мінськ згадай для початку. Яка ще тобі Одеса? І саме Одеса, а не Одеса. Не будьте м***ками, як Лукашенко, друзі. Говоріть правильно. Зараз ми всі бачимо, що без безпілотнику БПЛА нет війни. Уже починають безпілотниками, от цими маленькими і прочими ударними, гонятися за солдатом. Уже посчитали, солдат в 5 раз дороже, чем беспилотник. То есть, если ты поражаешь одного солдата беспилотником, это очень-очень выгодно, грубо говоря, как военные считают, на войне. Потому что подготовить солдата, экипировать и прочее 5 раз дороже, чем тот беспилотник, который гоняется на поле боя за этим солдатом. Оце цікава математика. Зараз ми дізнаємось, скільки коштує білоруський спецназівець. Якщо взяти середню вартість в ПІВІ у 500 баксів і накинути ще вибуховий заряд, ну, навіть якщо по максимуму візьмемо вдвічі суму, то виходить, що вартість життя білоруського військового лише 5 тисяч доларів. А може й менше. Зато там прекрасні молочні продукти і дуже класні дороги. І взагалі стабільність. Отже, цей день настав. Ми починаємо збір, щоб перекупити всіх білоруських військових і відправити їх маршем на Мінськ. Банка в описі. Долучайтеся. Жарти жартами, котики, а ось на Росії так звикли до польотів українських дронів, що тепер розпочали нову національну програму «Дрон в кожний дом». Главнее всего – погода в домі, а все другое – ерунда. Навіть якщо це дрон у вашу хвіртку. Вот с такой наклейкой. Я надеюсь, что нам повезет.
И у нас тоже доедет груз такой наклейки. Мы хотим просто сказать, что беспилотники в каждый дом. Давайте посмотрим. Вот, может быть, даже акцию сделаем. Поймай беспилотник. От, до речі, гарний форум у московитів був. Називався «Цифровая транспортація». Що там вони хотіли транспортувати, чесно, ми не втямки. Але робота, який розносить пиріжки і бабці, які співають до Ілона Маска, завезли точно. А от чого точно не очікував Ілон Маск, так це те, що його нейрочіп вже, виявляється, використовують. Українські біороботи, між іншим. У тебе в пості ти писала про те, що американці вирощують націю бойових безпілотних мутантів. Об'ясні, пожалуйста, тому що безполих. Тому що це, якщо чесно, звучить пугающе. І не дай Бог, ти якраз сказала про дітей, не дай Бог, це безполі ці мутанти, как бы, і нам грозять. Вот, смотри, вот робота повноцінного, там, со всеми актуаторами, вот, который повторяет движение, там, делать дорого. А взять готового уже человека, которого родили, особенно даже родили в третьей стране, там, в Украине родили, фабрика этих украинских женщин по 15 тысяч долларов, и у тебя вот эта вот, вот инкубация детей там, да? Дальше ты ребенку вставляешь нейрочип, у него блокируются все функции мозга, кроме определенных. Например, выращивается универсальный солдат. То есть это создание рабов, биорабов на базе биоматериалов. Ой, вей! Ну, те, що вони там всі ***лися, це якби не новина. Але ж послухати цікаво. І поки на російському телебаченні батякують про страшних біороботів, десь у Приморському краї відбуваються не менш загрозливі навчання. Назва «Лярос». Потужні армії Росії і Лаосу. Щоправда, лаосцям забули видати холості набої, тому доводиться економити і автоматні черги зображати звуками через рот. Цитуючи нашого президента, потужно, одразу видно, взяли досвід спеціальної воєнної операції. Там, коли ветерани спецоперації повертаються, вони теж люблять тра-та-та робити. І це періодично закінчується чик-чик. Просто, блін, важко жити російським окупантам. Особливо, коли їх же окупантські волонтери за людей не вважають. Збирають аптечки і абсолютно відверто визнають. Ну так, кладемо неробочі засоби. Ну або ти хотів, русські емелі-то, а? Ні, ну а чо? Будеш подихати, включи смекалку і сам себе спаси. Ту аптечку я зараз дособираю. Губки вот эти, они не работают, но просто народ привез, как бы... А что для чего они? Ну, это тоже кровоостанавливающая губка, только сейчас, ну, ребята уже давно-давно сказали, что она не рабочая. Вот, в том плане, что, допустим, рану, ну, таким кусочком, ну, какую рану, понимаете? Ну, носовое кровотечение, если только. Вот, ну, просто, как бы, то, что есть, но не вытянуть же мне ее, поэтому, как бы, пойдет в набор, да. Ай, молодець яка! Не, ну, не выкинуть же! И вам, пані, мы теж выпишемо нагородный лист від Генштабу ЗСУ. Ще більше неробочих елементів аптечки. І взагалі одразу вкладайте в аптечку чорний пакет, щоб потім зайвих не шукати. Удобно? Удобно! Пластирь широкий по 3-4 сантиметри, перекись. От, от вони наші жгути. Это Серегин жгут, очень хорошие жгуты, ребята, очень отзывы хорошие о них. О, аж собі, жгут Есмарха, як одразу повіяло затхлим ароматом «Діди воювали». Вот это качество. Нам говорят и благодарят, и просят, чтобы именно их давали, потому что они проходили испытания, и замораживались они, и как бы на жаре, они не трескаются, не рвутся, вот, они даже лучше, чем турникет. Правильно говорит, ребята, мы тоже так считаем. Ложите жгутов побольше, и пущай сразу накладывают их на шею. Это верный способ остановить любое кровотечение. Так и передайте. Да. Ну, как бы ребята так говорят, что лучше, чем турникет. Ребята чекають на жгути замість турнікетів, а російські школярики чекають на правильні зошити для уроків
Z-патріотизму. Правда, щось обкладинки не всім нравляться. Чому б це? Представить собі невозможно, що таке могло появиться вообще на території Росії. Вообще не соответствує ніяким канонам, на мой взгляд. Ну, ми теж вважаємо, що це не канон. Треба було містера Ватніка поставити на обкладинку, або взагалі класику рядового чмоню, щоб діти одразу надихалися подвигами героїв СВО. Естественно, эти тетрадки изъяты из торговли. Вы знаете, расстраивает другое. Кто-то же сверстал тетрадки, кто-то изготовил. Так відомо ж хто. Це агенти ГУР. У вас тепер куди не плюнь, буде агент ГУР. Якщо школяр не гвинтокрил підпалить, то верстальний зошит зробить неприятний. А це що? Правильно, це вже майже гражданська війна. Гойда! Нарушение закона здесь и о государственном флаге Российской Федерации, как вы видите, и нарушение всех этических норм и правил, к которым вообще привыкли граждане нашей страны. От хочеться запитати спікерку, оці ці етичні правила, вони зараз з нами в одній кімнаті чи ні? А розчленування членів родин – це теж російські норми етики? А сотні вбивств, скоєні героями СВО в російській Голубинці, до цього теж звикли граждане? Якщо так, то вопросов нет. Мы с вами бываем в магазинах и видим, что некоторые обложки яркие, красочные, красивые, привлекательные, но, на мой взгляд, вот особенно сейчас, они должны нести огромную, серьезную, воспитательную функцию. Совет Федерации обурився зошитами, а ось Російська Госдума чомусь не дуже обурена перетворенням у дім розпусти. Ну, фактично, вони завжди таким домом і були, але коли некий Парфьонов? Ні, не той Парфьонов, інший Парфьонов. Так ось, член КПРФ Денис Парфьонов, комуняка із партії Зюганова, влаштував собі за гроші приємні розвлечення в особистому кабінеті парламенту. Так, це трохи несподівано. А особливо, коли це ще й потрапляє під приховані камери. Виникає запитання. Хіба цьому вас учив Ленін? Що це за західні ідеали? Може, ви ще й на саксофоні граєте? А коли особисто Зюганова намагаються уточнити, чи подобається йому інтим на робочому місці, він чомусь одразу згадує про фронт. Цікаво. А який тут взагалі зв'язок? Вияснили, хто стоїть за провокації з депутатом Парфьоновим? Слушай, у тебе нет других вопросов? Не, ну, зробити чоловік... Ну, був на фронті хоч раз. Інформаційно, вот сейчас на фронті. Ну, я извиняюсь. Просто займайтесь дерьмом. Стыдно. Что, чоловік демографію повышає? Стыдно за вас, понимаете? Стыдно. Вот заявляю, читайте, изучайте. Просто стыдно за вас. А Парфьонов був на фронті? Да, извиняюсь. Глупые люди. Все ж таки не настільки глупі є, як російський контингент недомиротворців на території Молдови, а саме на кордоні із невизнаним ПМР. Як там треба спілкуватися із московитами, показують місцеві. Мені здається, що це тепер має бути золотим стандартом абсолютно в усіх країнах світу. Передаємо рекомендації в Міністерство закордонних справ. Не дякуйте. Ребят, показываю вам, как правильно проезжать пост в Приднестровье. Открываете окна на максималку и включаете вашу любимую музыку. А ось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, лузі червона! Що случилось, ребят? Что случилось? Информация поступила, съемки телефона. И что? Я у себя в стране нахожусь. И что хочу, то и снимаю. Какие вопросы ко мне? Вы не снимаете военнослужащих. На территории поставили... Так ты ко мне подошел. И хочешь, чтобы я тебя не снимал? Оно не снимается. А кто сказал? Есть Конституция Республики Молдовы. Я нахожусь на территории Республики Молдовы. И буду поступать так, как считаю нужным. Какие вопросы ко мне еще есть? На территории постоянно снимается. Вы можете снимать? Я задержан или что?
Ты что меня остановил вообще? Конечно. Что, конечно? Я вам объясняю, на территории поста видеосъемка не снимается. Я нахожусь у себя в машине. У себя в стране. Я понимаю. Все, какие ко мне вопросы? Ну, вы не знаете, что на территории поста видеосъемка... Какого поста? Вы что здесь вообще стоите, я не понимаю. Почему? Ты гражданин какой страны? России. Ну, а я гражданин Молдовы, я нахожусь в Молдове, ну, понятно? Мы все вместе. Все, стоим. Давайте разбежались, и я поехал дальше. Не пропускаю. Будет дело. Да. Страну и там рассказывает, кому снимать, а кому не снимать. Я нахожусь в своей стране, но у нас свободное государство. Все. Давайте разбежались там, что он там стал? Что стоишь? Ты кто такой, чтобы меня задерживать? И что? И что? Я нахожусь у себя в стране, тогда... я гражданин Молдавии, ну, ты гражданин России, ты будешь меня задерживать на территории моей страны. Не, ты что-то перепутал, может быть. Все... Давайте разбежали, и я поехал по своим делам. Смотри на него, задерживает он меня. Ты кто такой вообще? Ты кто такой, я тебя спрашиваю? Задерживает он меня. Давай, я пошел от машины. Будешь себя в России там задерживать кого-то? Вот так, ребята, нужно проезжать этот вонючий пост приднестровский. І, здається, західні журналісти вже починають підтримувати цей флешмоб. Друзі, я цілую вас всіх у вушко і у шийку. А ви поки подивіться, як чудово закривають рота російським пропагандистам, які вивчили три слова англійською. Do we need a direct negotiation with Russia? There's a press conference over there. Okay. No, you can do not touch me. Do not touch. I'm UN correspondent. Do not touch me, sir. I'm not touching. I'm gonna call Malou. Yeah. No.